15-річна Марія Шамрай – звичайна дівчинка. На вигляд така сама, як мільйони її однолітків по всьому світу. Добре вчиться, мріє стати лікарем-терапевтом. Любить читати і допомагає мамі в їхньому сімейному магазині. Але останнім часом розмірене життя звичайної родини з Ладижина, що на Вінниччині, перевернулося з ніг на голову. Ребенком було, а останні дві тижні я би не хотіла, щоб навіть зі взрослим чоловіком такого було. Это ужас. Это был истерический крик. Волосы ставали дыбом. Я вам передать не могу. Это страшно смотреть на ребенка. Найстрашніше розпочалося навесні 2014-го, на Великдень. Уся родина за традицією ввечері пішла святити Пасху. Марія також. У дівчини несподівано розпочався незрозумілий напад. Така була біль. Я не знаю навіть, які словами передати. Дівчина повернулася додому. Уже у будинку втратила свідомість. На щастя, вдома у той час був дядько. От один прекрасний момент, тільки бах, впала без сознанку. І все, забрали її до хати, там сюди почали десь відпаювати, мочувати це. Це страшно. Коли не розумієш, від чого це воно, це дуже страшно. Після цього дівчина злягла і тиждень не вставала з ліжка. Я думала, там замазить тут, що була біль адська. Але це був лише початок. Далі було лише гірше. Во время приступів терялося зріння, нічого не бачила. І після цього вона не могла його встановити. От кожен приступ супроводжувався тим, що вона нікого нас не бачила. Просто тільки силуети. Але коли проходило, воно розвиднялося, і вона все одно трошки вже бачила. Ці незрозумілі напади з часом почали супроводжуватися несамовитим криком. Здавалося, через дівчину кричить якась потойбічна істота. Цей боль, цей крик, це був в протяженні цього місяця, майже кожен день. Рідні дівчини перебувають у постійному страху, адже коли саме розпочнеться наступний напад, нікому не відомо. Тому Марія перестала відвідувати школу, виходити на вулицю і спілкуватися з однолітками. Ми пройшли всіх спеціалістів, від психолога до невропатолога. Пройшли всі аналізи, всі кабінети. Вони плечима пожимали, нічого вони не знайшли, нічого вони і не зробили. Далі більше. Якось вранці Марія прокинулася і почала поводитися надто дивно. Матері здалося, що її донька була у напівсвідомому стані і казала жінці, начебто відчуває усі її хвороби. Я залишилася сама з нею. Ну так говорить, як людина ні в собі, можна так сказати, що це таким зовсім другим тоном, зовсім не так, як вона говорить по-нормальному. Неї очі закриті, і вона просто оце мені все розказує. З часом за порадами до дівчини почали приходити всі сусіди. Містом пішли чутки, що у Марії з'явився дар, і вона екстрасенс. Дитина почала щось передбачати, захотіла лікувати людей. І оцей стан, ми не знаємо тепер, як з ним справитися. Однак родина хвилюється за здоров'я Марії. Дивні напади стають усе частішими, і страшенний крик дівчини у їхньому домі не припиняється. Я всього два рази попав на цей острий приступ. Зрелище не для слабонервних. Тобто чоловік кричить не своїм голосом. Страшно, Боже, це взагалі жуть. Не можна дивитися, сльози течуть річкою. Це така мука, це ад. Ми просимо допомоги у всіх екстрасенсів, хто відгукнеться до нас. Більше нам нема від кого її чекати. Мати не розуміє, що відбувається з її єдиною донькою. Вона виховує Марію сама. Батько покинув родину ще до народження дитини. Тож жінка боїться втратити єдиний сенс свого життя. На все готова. Це моя частичка, вона в мене і одна. Аби з'ясувати, що відбувається з дівчиною, до Ладижина вирушає чеська ясновидиця Ольга Калінова. Учасниця 11-го сезону битви. Екстрасенс володіє сільською магією. Свій дар отримала від бабусі знахарки. Постійний експерт проєкту «Слідство ведуть екстрасенси». Разом із колегами Ользі Каліновій вдалося розкрити кілька заплутаних кримінальних справ та допомогти десяткам людей. Разом із нею сьогодні працюватиме одна з найсильніших учасниць 13-го сезону битви екстрасенсів в Україні Лариса Могила. Київська відьма стверджує, що її родовід йде від Петра Могили і графа Дракули. У розслідування завжди бере з собою павучиху, яку звуть 13-та. Працює з картами Люцифера. Ще до розслідування ясновидиці починають працювати з фото дівчини. Така гарна дівчина. Але чомусь я бачу всередині неї, наче якогось звіра. Такий волохатий із пазурами. Що ж це за кошмар? І цей звір щомиті наче збільшується. Господи! Він поступово розриває цю дівчину зсередини. Це ж просто жах. Їй загрожує смертельна небезпека.
Мати це відчуває, і коли доньці стає легше, вона веде її до церкви. Однак це не дає жодних результатів. В самій церкві їй почало робитися погано, і ця дитина не витримує. Її почало давити на плечі. Ну, вона ще там терпіла. Коли вона прийшла вже додому, вона вже вдома почала кричати, плакати, що її роздирає. Таке відчуття, наче хтось як впивається когтями в тіло, аж до самих кісток. Дівчина каже, єдине, що бодай якось покращує її стан, це коти. Зараз їх у родині 12, і вони завжди поруч. Мені чомусь йдуть видіння маленької дівчинки. Маленька дівчинка в красному платічці. Протягує руки і о чомусь просить. То лі, помоги мені, помоги. Екстрасенси в Ладижині. На них уже чекає мама дівчинки. Здравствуйте. Ми вас дуже чекаємо. Заходьте, добрий будь ласка. День. Хочу, щоб ви допомогли мені з проблемою з моєю дитиною. У мене з дочкою проходять непонятно які речі. І ми самі не можемо це зрозуміти. Я надіюся, що ви нам це поможете. А де ваша донька? Вона в домі. Пійдемо в дом, так? Прошу. Прошу, пожалуйста. Доброго дня. Мене звати Ольга. Я Лариса. А мене звати Маша. Марія, можна я біля вас присяду? Дуже важка енергетика. У мене прямо темніє перед очима. Над вами, наче повисла якась сила з потойбіччя. Таке відчуття, що в мене просто якась сила випиває всю життєву енергію. Дайте, будь ласка, води. Мені недобре. Принесіть води. Мені тоді реально була потрібна допомога. Все тіло заклякло. Я була у ступорі. Якась сутність, наче вампір, почала випивати мої життєві сили. І ця сутність була всередині Марії та робила з дівчиною те ж саме. Перед вильотом в Україну один мій товариш подарував мені скриньку. В ній свячена вода, молитовник та церковні свічки. Я взяла її з собою у розслідування. І не дарма. Що це за сутність, про яку каже ясновидиця? Звідки вона взялася? І з чим це пов'язано? Щас нормально? Так, дякую. Мені стало краще. Недарма я взяла з собою святу воду. Ця сутність, яка всередині Марії, дуже сильна. Я почувствовала звіря з якими-то когтями, які вот просто вот із вашої груді. От ці дві тижні дівчинку дійсно рвало когтями на часті. Невиносимая боль. Вот так зверху і розривала, вона кричала не своїм криком, і потім стріляла в голову. І такі простріли були, що вона повністю теряла зріння, вона почти нічого не бачила. Одно время даже она голос теряла, и было такое, что и слух терял. Саме тієї миті у мене просто мурашки пішли по шкірі. Знову мені прийшов образ якогось невідомого звіра з пазурами. Було відчуття, що дівчинку просто оточили якісь сили з потойбіччя. Уже не вперше за сьогодні екстрасенси кажуть про якогось невідомого звіра з пазурами. Але що це все означає? С Машей все будет хорошо. А можете подойти поближе спиной к окну? Встать ко мне. Вот, угу. Да. Глаза закройте на секунду. Открывайте. Мне идет картина. Картина очень нехорошая. Я должна ее озвучить. Идет ощущение. Я вижу вас животом. Мария, в утробе, вы понимаете, что у вас ребенок. Чувство страха, боязнь, нежелание. Нежелание родить, потому что боязнь. Неуже Ірина не бажала народження своєї донечки? Але чому? Можливо, саме через це тепер дівчинка мучиться від страшних нападів. Сейчас, секунду.
Вас что, муж бил, когда вы были беременны? Нет, муж очень не хотел ребенка. Она родилась уже без него. Стосунки Ірини та її колишнього чоловіка розпочиналися немов у казці. Вона – 16-річна випускниця школи. Він на 2 роки старший студент сільськогосподарського інституту. Познайомилися просто на вулиці. Ірина згадує, що їх наче магнітом потягнуло один до одного. У нас була юношеська, ну, влюбленість, можна так сказати, що це все. Що як ото діточки і за руки, ми кругом були в місті. Закохані зустрічалися більше року. Невдовзі взяли шлюб. А через рік подружнього життя Ірина дізналася, що вагітна. Чому два чувства – радість і нежелання? Я відчуваю, ваш чоловік, після того, як дізнався, що ви вагітна, його наче підмінили. Він пішов до іншої, що навіть він зі мною жив, пішов до іншої, то це для мене був шок. І я осталася з дитиною на руках. Жінка залишилася сама і досі згадує той час із болем. Але як це стосується того, що зараз відбувається з Марією? Що за напади мучать дівчину? Та чому? Меня почему-то стена идет от женщины-императрицы. Мама вашего мужа. Его мама, да. Да, такое ощущение, что женщина при власти, при деньгах. На нее вот как сверху вниз смотрит. Да, она вот. Считали, что мы очень с бедной семьи, что я ему не подхожу. У меня ощущение того, вот эта императрица-мать знает о том, что вы беременны. Після того, як чоловік її покинув, про вагітність дізналася свекруха. І наполягала на тому, аби Ірина зробила аборт. Однак та не погодилася. Свекруха не хотіла цієї дитини, адже вважала, що вона буде для її родини тягарем. Адже у сина вже була інша жінка. Більше того, свекруха не хотіла, аби її син платив аліменти. Вони навіть мене на іскусственні роди відправляли. Рідна бабуся та батько хотіли вбити дитину. Ви втекли від них. Вийшла з автобуса і пішла домой пішком 20 кілометрів. Усе це просто не вкладається у голові. Невже саме через те, що народження дитини не бажали її родичі, Марія зараз мучиться від жахливих нападів? Вот до сих пор где-то в сердце есть обида на этого мужчину. Первый раз 15 лет я увидел и, честно, даже шоколадки не привез. Ірино, а ви після цього стали для дитини і за батька, і за матір. Намагалися зробити все, аби в доньки було те, що вона захоче. Я собі поставила таку ціль, що в моїй дитини буде все те і навіть більше, чим той, що є батько. Що я її поставлю на ноги і дам все, щоб вона не ощущала оце, що вона, в неї нема батька. Але декілька років тому ви зустріли свекруху, і у вас була з нею якась розмова. Вона случайно зустрілася зі мною, просто случайно. Вона вибачилася за образи. Да. Жінка дуже картає себе за свої вчинки. Просто у нього більше дітей нету. Можете за цього? Да. Вона тоді не желала, щоб у нього були внуки. Вот вона тепер їх і не має. Тому що цей ребеночок все одно вже їй чужий. У мене 13-я сходит с ума. Посмотри. Чувствует очень сильный негатив. Я подходить хочу поближе к девочке, только я подхожу, она просто прячется за меня. Така активність павучихи справді дивна. Адже зазвичай вона дуже мало рухається. Человек с прошлого. У меня на картах выпал мужчина рядом стоящий с ней. Причем это не кровный, это не родственник, это человек близкий, близкий вот как по любви, по чувствам. Дима. До того, як із нею почали відбуватися дивні напади, Марія 3 місяці зустрічалася з хлопцем на ім'я Дмитро. Невже він має якийсь стосунок до того, що трапилося? Витягніть, будь ласка, своєю рукою карту. Я бачу, чоловік в дорозі, ти в дорозі, ти в дорозі. Движення, ти могла бути в якомусь транспорті. Це як зустріча людей в дорозі. В автобусі. В школу в місті є. Десь полгода, місяця 4 назад. Я так, ну, на автобусі добираю в школу, і він, собственно, теж так. І так ми познайомилися. Дуже любив, і вона його любила, і він за нею такого трусився. У мене йде карта предупреждения. Спочатку випадаєш ти королеви, зараз ти випадаєш як від темного преслідування. Як будто би вот это вот чувство, безумне чувство любви переростає в какое-то чувство безумної агрессии, но агрессия, она выражается в плане вот именно преследования, именно того, что человек вот как постоянно думает о тебе, человек постоянно смотрит за тобой, следит за тобой, вот что идет от него сейчас.
Ну, просто после того, как мы расстались, он и возле дома постоянно ходит. Звонком очень много и было. Звонки делал. И постоянно, когда он возле меня, мне как-то плохо встает. А когда он уходит, мне хорошо встает сразу. Даже сами это чувствуете? Да, мы сами это заметили. До того ж, Дмитро був із родиною Шамрай у церкві на Великдень, коли напад із дівчиною стався вперше. Тож донька з матір'ю підозрюють, що саме колишній коханий винен у тому, що зараз відбувається з Марією. Невже це справді так? Але мені чомусь зараз іде така картинка. Наче кольорові пазли. Їх багато. Знаєте, наче я граюся в ці пазли і щоразу складаю різні картинки. Ніби обман якийсь. Що має на увазі, ясновидиця? До чого тут гра у пазли? І як це стосується нападів, які мучать Марію? Та головне, чи причетний до цього її колишній хлопець? А можна посмотреть подарок какой-либо? Да. Давайте мені коробочку. Цю скриньку для прикрас Дмитро подарував Марії на День закоханих. Сейчас, секундочку. С каждой минутой вокруг нас как будто бы сгущались просто черные тучи. Я начала ощущать реально, как по моим рукам ползают какие-то черви. Это было настолько ужасное состояние. Я поняла, что это означает только одно. Нас окружают силы тьмы. И снова вот эта вот карта предупреждения темной силы. Нам потрібно поїхати до Дмитра та розібратися. Можливо, це справді він. Щойно ми вийшли на двір, ми з Ларисою почули майже одночасно, як нас гукає якийсь чоловік. Це була не жива людина, чийсь дух. Але він не показувався нам. Лише чутно було його нерозбірливий шепіт. Куди прямують ясновидиці? Про якого духа кажуть? Та який стосунок він має до того, що відбувається з донькою нашої героїні? Коли підходиш або починаєш чувствувати якийсь негатив, мені одразу реагує 13-те. Ларисо, дух знаходився тут, але зараз він щез. Дивно. Хто він? Нам уже час їхати. Угу. Будинок родини Дмитра всього за 5 кілометрів від дому наших героїнь. Тож екстрасенси швидко дісталися місця призначення. Вот двор. Есть кто дома? Хозяева? Ой, там кто-то есть. Здравствуйте, хозяюшка. Добрый день. Мы приехали к вам с Киева. Экстрасенсы, я Лариса Могила. С Чехии приехала Ольга. Можем ли мы с вами побеседовать, поговорить? Вы видите, не одни. Мы приехали с девушкой, с Марией. Мы сейчас смотрели ситуацию вокруг нее. Видения, которые у нас были, тоже не врали, они привели нас к вашему дому. Потому что в этом доме есть молодой человек, который был связан с этой девушкой. Ну, сейчас выйду. Он есть здесь? Да. Це Валентина, мати Дмитра. Незабаром до экстрасенсів виходить і сам хлопець. Доброго дня. Це ви той хлопець, який переслідував Марію? Не переслідував. Боже, Іра, нащо воно тобі оце треба, цей позор? Це не позор. Ми розбираємося за стан дитини моєї. А ми при чому до твоєї дитини? Схоже, матері і сином не подобається ця розмова. Однак екстрасенси повинні розібратися, чи справді у тому, що відбувається з Марією, винен Дмитро. У той момент було відчуття, що щось наче не так. Я не можу пояснити точнішими словами свої відчуття. Однак було ще щось, чого ми з Ларисою не помічали. Ну, это все мы не придумываем, это все идет с ваших слов, с ваших действий. Боже, девочки, вы будете такий гріх мати всі. Безсовісні всі. Я кажу, я цього нікому не прощу. Але чому тоді, Дмитре, ви постійно ходили за Марією? Я просто хотів доказати, що я її іскренно любила. Прямо дитина дарила і квіти, і приводила, і Маша в нас була тут постійно. Все для неї. Ірино, Марія. Ви вважаєте, що Діма якось причетний до нападів, але насправді він просто закоханий у дівчину. І те, що він з'являвся біля вас, а потім ставалися напади – це дивне співпадіння. Він нічого такого не робив. Навпаки, і досі хвилюється за вас, Марія. Ми з Ларисою були просто в глухому куті. Я почала молитися, аби вищі сили дали нам якусь підказку, що та чому відбувається з Марією. Однак ми не думали, що наші молитви матимуть таку силу. Бо того, що сталося далі,
ніхто не міг передбачити. Все, наче, що плохо? Вода є на площадці? Так, так, так. Дихай, глибоко вдихай і видихай. Больно просто. От когтей. Когті, які розривають грудь. Темні сили управляють Марією. Я прочитала молитву, і вони почали реагувати. Вони бояться молитов і всього церковного. Дайте води. Марії стало погано. Їй дедалі гірше. Екстрасенси намагаються врятувати дівчину. Дихай, глибоко вдихай і видихай. Больно просто. От когтей. Когті, які розривають грудь. Темні сили управляють Марією. Я прочитала молитву, і вони почали реагувати. Вони бояться молитов і всього церковного. Дайте ще води. Тримайте їй голову. Давай свічу. Ольга, давайте свічу. Усалама. Свічі добрі. Свічі тухнуть, Ольга, свічі тухнуть. Було таке відчуття, наче Марія ось-ось розірве той дивний звір, який сидів усередині неї. Було страшно дивитися на муки, які вона переживає. Та темні сили не давали нам витягнути її з того стану. Вони оборонялися. Давайте. Давайте віднесемо її в приміщення, в закрите приміщення. Добрий! Добрий! Ложись на сидіння. Швидше треба! Вона зараз може відключитися назавжди. На крик дівчини з сусідніх будинків вийшли люди. Усі вкрай налякані. Відійдіть всі подалі. Це небезпечно. Ми продовжували боротися за Марію. Намагалися вирвати її з полону темних сил, які вселилися і керували нею. Ольга, приготовте мені води, пожалуйста, в чаші. Зараз. Де моя свята вода? Мені свічі просто пекуть, я не можу, у мене воск, огонь прямо по пальцям йде. Марія, слышиш мене? Да. Сила, яка внутрі, яка тебе роздирає, вона зараз вийде. Тихо. Замолчите все здесь, рядом, стоящие, я вас очень прошу. Нам вдалося відігнати ці темні сили, але ненадовго. Будь-якої миті вони могли повернутися. Це страшно озвучувати, але дівчина наче була в змові з темними силами. Слова ясновидиці навіюють жах. Але як таке може бути? Все, приходи в себя. Поворачивайся к нам, ты с нами. Ну, здесь была такая сила в ней. Такая хрень. Дайте мне воды теперь, пожалуйста. Сейчас, секундочку. Я приду в себя. Маш, выходи на воздух. Марії краще. Але після побаченого Дмитро просто не може утримати сліз. Адже і досі її кохає. Мені потрібна пауза, просто прийти в себе. Що відбувається? Схоже, у екстрасенса здають нерви. Нічого не пояснюючи, Лариса Могила залишає усіх і йде геть. Забери свою камеру, ви розумієте, що тільки що відбувалося? Здесь сила, которая реально сейчас могла грохнуть каждого. Я не знаю, что это за сила. Я не знаю, уеду ли я живой отсюда. Уедешь ли ты живой отсюда сейчас? Ясновидиця украй знервована. Чи зможе вона сьогодні продовжити розслідування, аби розібратися, що ж за сила мучить Марію і чому? До неї йде Ольга Калінова. Просить нас нічого не знімати. Минула година.
Ясновидиці не повертаються. Розслідування на межі зриву. Ти нормально себе чувствуєш? Так. А що голка хилиться? Руки холодні, щоки. Може, вже сядеш? Ідіть, може, бо підемо. Тому хочете вже лежати. Я до тому хочу. Дівчину відправляють додому. З нею йде її тітка Наталія. Мати залишається, щоб почути, що скажуть ясновидиці. Ну що, ви прийшли немножко в себе? Да, Ірина, простите, просто дійсно дуже складна ситуація. Я не знаю, Ольга, як ти чувствуєш? Мені знову йде картинка, наче якихось пазлів. Знаєте, от декілька маленьких коробочок із пазлами, які постійно складаєш у картинки. Це як гра якась. Я не розумію. Було таке відчуття, що темні сили, які намагаються заволодіти Марією, наче грають із нею в якусь гру, яку дівчина, на жаль, програла. І тепер вони хочуть забрати її життя. Я не хотіла тоді казати про це матері, адже жінка була і так налякана та хвилювалася за доньку. Слова ясновидиці просто шокують. Про яку гру з таємними силами вона каже? Невже Марія сама винна у тому, що з нею відбувається? Але як таке можливо? Та що такого накоїла ця 15-річна дівчина? Давайте трошки пройдемося. Щось я себе недобре почуваю. Падиня, сіньо! Я наче перейняла стан вашої доньки. Таке враження, що всередині мене роздираються якісь кіхті. Неймовірно. Те ж саме переживає і Марія. Кіхті, які роздирають її зсередини. Що ж це таке? Що це може бути? Це якісь злі сили. Але чому вони в дівчинці? Ірино, треба їхати до доньки. Адже будь-якої миті темні сили знову можуть розпочати свій наступ. Та щойно всі сіли в автобус, Ірині зателефонувала сестра. Після цього дзвінка жінка почала нервувати. Быстро пускай едет. Быстро, ребенку очень плохо. Она кричит не своим криком. Кричит не своим криком. А что? Просто кричит, вещит. Боже мой, что-то с ребенком вообще... Ох. Виявилося, щойно у Марії знову розпочався напад. Я теж? Не підходьте ніхто до мене. Мати Марії молиться. Рідні, як зазвичай у такі моменти, дають дівчині церковну свічку. Проте, схоже, після цього їй тільки гірше. Ясновидиці також не на жарт налякані. Вони намагаються підійти до дівчини, але вона нікого до себе не підпускає. Не підходьте, ніхто й не знімає. Зайка, зайка, моє сонечко, нічого ж на мене не пускаєш. Тікайте всі, тікіть! Я вас прошу, не знімайте! Відбувається якийсь жах. Усі розгублені. Чи вдасться ясновидицям допомогти дівчині? Марія, чуєш мене? Я зараз буду читати замовляння. Борися! Прочто не хочу владати. Здається, дівчина заспокоїться. Але що ж це за сила така, яка так її мучить? І звідки взялася? Ходімо, заспокоїмо маму. Все буде добре. Все буде добре.
Понял? Ну чого ти плачеш? Почекайте. Зараз до нас прийшов дух чоловіка, похилого віку. Це ваш кровний родич. Не плач, ну чого ти заплач? Старенький дідусь, який помер. Мій батько. Він в колгоспі працював. 30 років була поломана нога. Неправильно склали, запережали вени, зробили тромбофлебіт і зробили боляку на все життя. Тоді я зрозуміла, що дух батька Ірини вже приходив до нас. Тоді, коли ми з Ларисою саме збиралися їхати додому до хлопця Марії, Дмитра. Ларисо, дух знаходився тут, але зараз він щез. Дивно. Хто він? Дух дідуся Марії прийшов не просто так. Він був дуже знервований і наче намагався щось нам передати. Але що саме? Ми зрозуміли не одразу. Але як дідусь причетний до того, що відбувається з дівчинкою? І чому його дух явився екстрасенсом? Любима внучка, та єдинственна любима. Тобто, от, відчуття заботи і прив'язаності у Марії к нему теж. Вибачте, але для Маші саме дідусь був наче її мамою і татом. І всією родиною. Ми це знаємо. І він мене дуже теж любив. Він її колисав, він її бавив, він її все. Ми дідуся дуже любили всі, і це важко, така втрата нам далася. Батька у Марії не було, мати весь час на роботі. Дівчинку постійно глядів дідусь. Онука була його улюбленицею. Та він там для мене був дуже дорогою людиною, він мене розумів, як ніхто. Він мене дуже сильно любив. Найбільше часу я проводила саме з ним. Марії вистачає матеріальних благ, їй вистачає якихось цінностей для життя, ласки, внимання. Этого не хватало дівчинки. Внимання від дідусі вона це постійно отримала. Вона не відкриває душу до кінця. Ти можеш мамі обо всьому розказати, так як ти, наприклад, з дідусею могла поговорити? Дед остался хранителем и защитником. Он ее хочет от этой силы уберечь. И сейчас почему-то он боится. Дьявол. Девин. О, Господи! То есть это сила здесь. Мария, вы под владою самого Люцифера. Ты заглянула в мир темного. Це неймовірно. Але ж цій дівчині всього 15 років. Звідки у її житті взялися темні сили? Знову я бачу ці пазли. Але тепер я бачу, наче це ви, Марія, сидите і складаєте ці пазли. Один за одним. Граєте. Але ви навіть не розумієте, що ви граєте зі смертю. Але що це все означає? Схоже, ніхто не розуміє, про яку гру та пазли вже не вперше за сьогодні, каже Ольга Калінова. Марія, я бачу у тебе в руках книжку, яка наче вплинула на тебе, змінила твій погляд на світ. Марія сама почала уходити в нереальний мір. Трохи пізніше Марія зізналася, що після смерті дідуся справді читала книгу про самотню дівчинку, у якої з'явилися надзвичайні здібності. Книжка така. До главної героїні померла людина, яку вона дуже сильно любила. В неї ще не було неї батьків, але все одно вона жила, в якої там були здібності до магії, яка боролася з злом. Марія знайшла в книжці себе. Справді, дідусь, якого вона любила, помер, а батьки хоч і живі, але поруч їх не було. Єдине, що відрізняло Марію від героїні книги, у неї не було здібностей. Тож Марія почала грати в цю гру. Грати в екстрасенса. Зізнайся, Марія, адже ти вдавала себе, наче ти провидиця. Марії зараз важко говорити. А дівчина пізніше зізналася, що справді вдавала з себе ясновидицю, адже хотіла бути подібною до героїні книжки. Девочке понравилась так называемая ее игра, потому что она получала из этого внимание. Но она заигралась. Силы тьмы решили ей просто завладеть. Девочка хотела иметь способности. Да, ей могли бы их дать, но ценой ее жизни. Для приходу и подключения сутности до энергетики людини повинна бути причина. Це може бути якась життєва проблема, вчинок, подія, негативні думки або переконання. У Марії це було переконання в тому, що вона може стати екстрасенсом.
Такие сущности, как правило, притягиваются к людям с очень слабой энергетической защитой. Это могут быть дети, подростки. Кроме того, это может произойти в состоянии сна, в состоянии стресса, в состоянии шока, в трансовом состоянии. Адже коли в тебе стався перший напад, ти сама злякалася не на жарт. І не даремно. Сили темряви тоді вперше прийшли до вас. Тому у вас і була така реакція на все церковне. Адже демон не переносить все, що пов'язано з церквою. Святу воду, свічки. Явним признаком наличия сущности в человеке является его нежелание идти в церковь, невозможность его пребывания в ней. Церковь, она имеет высокочастотные вибрации, которые опасны для этой сущности. И под любым предлогом человек, одержимый сущностью, будет пытаться ее обойти. Но эта сила тебя хочет толкнуть. Ты очень часто чувствуешь в себе разрывающие когти какого-то зверя, потому что сила не может долго прятаться под благие дела. Она рано или поздно проявится и проявится тем зверем, который в тебе находится. Затем этот зверь разорвет тебя изнутри. Ты как минимум потеряешь здравый разум, а в итоге жизнь. Подключившись к человеку, сущность может управлять его мыслями, его поступками, может даже влиять на его физическое здоровье. Поймите, что она может полностью овладеть человеком. Я проведу спеціальний ритуал, аби відігнати від вас, Марія, цю темну силу. Але цей ритуал небезпечний, тож я зроблю його сама, окремо. Але зараз я вас прошу, моліться. І ніколи, Марія, ніколи більше не грайтеся з темними силами. Я вам дуже благодарна. Я не хочу, щоб вона більше плакала і більше так кричала. Я не знаю. Я хочу, щоб на цьому місці все вот это закончилось. Просто закончилось. Просто дальше это уже вынести невозможно. Ти успокоюся, я буду довіряти мамі на всі 100%. Ближче, мама, вона ніколи немає. Пусть всі дурні мислі з голови. Я буду боротися. Марія, адже в тебе є місія. Я бачу тебе в білому халаті. Ти повинна рятувати життя. Ти яким хочеш бути? Врачом. Вона повинна людей спасати з допомогою медицини. Ось її призвання, ось чому. Зазналася. І дідусь буде цим гордитися. Я не хочу допустити, щоб це все повторилося в моєму житті. Я хочу, щоб надалі, щоб все було добре. Все добре буде, це я точно вірю.